Вітаю в студії Ольга Мартинюк. В ефірі новини на Суспільному. Сьогодні у випуску. Суд залишив під вартою двох обвинувачуваних у замаху на вбивство Віталія Устименка. Ми вважаємо, що безумовно на даній стадії мали бути продовжені строки тримання під вартою. В рамках об'єднання територіальних громад у Маякахщині на Одещині збудували амбулаторію та повністю реконструювали центр екстреної та невідкладної медичної допомоги. Ось це у нас камера. Так? По камері ми зв'язуємося. На екрані у нас висвічується обласна лікарня. В парку Шевченка з'явився цифровий планетарій. У нас однопроекторная сферическая система, и мы можем демонстрировать ночное небо в любое время дня, в любое время года, в любой точке Земли, показать, какие видны созвездия, какие звезды, планеты, как движется Солнце. Продовжити строк тримання під вартою на 60 діб двом обвинувачуваним у замаху на очільника Одеського осередку громадської організації «Автомайдан» Віталія Устименка. Таке рішення ухвалив Приморський райсуд Одеси. Двом чоловікам – Станіславу Руденко з Кривого Рогу та Юрію Гаврилюку із Житомира – інкримінують замах на вбивство групою осіб на замовлення. Станіслава Руденко також обвинувачують у незаконному носінні та зберіганні вогнепальної зброї. Як проходило засідання та чи визнали свою провину обвинувачувані, розкаже Олена Логінова. Судове засідання у справі замаху на Віталія Устименка розпочали із оголошення прокурором Юрієм Богомоловим обвинувального акту у скороченому вигляді. Потім судді надали слово обвинувачуваним Станіславу Руденку та Юрію Гаврилюку. Розумієте, в чому ви обвинувачуєтесь? Визнаєте ви свою провину? Ні. Показання давати ні в чому не визнаєте? Ні. Зрозуміло, чому ви не бачите? Ви знаєте свою правду? Ні, не визнаю. Потім колегія суддів перейшла до питання продовження дії запобіжного заходу. На тримання під вартою обвинувачуваних наполягав прокурор Юрій Богомолов. Прошу продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою обвинуваченого Гаврилюку, також Руденку, в зв'язку з тим, що останній підозрюється в особливо тяжкому злочині. На сьогоднішній день всі ризики, вплив на потерпілого, вплив на свідків і те, що останні можуть зникнути від суда, так як останні були в ході досудового розслідування затримані, вважаю, що вони існують. Позицію прокурора підтримала адвокатка потерпілого Віталія Устименка Світлана Попова. Висловити позицію щодо обрання запобіжного заходу адвокатом обвинувачуваних Сергію Гребеннікову та Андрію Фатієву не надали. Після наради колегія суддів постановила продовжити строк тримання обох обвинувачуваних під вартою на 60 діб. Захисники обвинувачуваних повідомили нашій знімальній групі, що озвучать свою позицію на наступному засіданні. Наша позиція буде дана на наступному засіданні, тому що на цьому засіданні була надана відповідь представнику потерпілого. Яка була позиція, да, з запобіжного заходу? Ну, якби заперечуємо однозначно, тому що обґрунтування, чому саме, вже там на цій стадії документи ніякі відкрити поки не можемо, нічого сказати, будуть просто слова. Прокоментували рішення суду адвокатка Віталія Устименка Світлана Попова та сам потерпілий. Ми вважаємо, що безумовно на даній стадії мали бути продовжені строки тримання під вартою, оскільки існують всі ризики, які передбачені кримінальним процесуальним кодексом щодо впливу на свідків, щодо переховування від органів досудового слідства. Аргументації для того, щоб залишити під вартою ще на 2 місяці двох виконавців нападу на мене, більш ніж достатньо. Це ті особи, які зараз перебувають в СІЗО безпосередньо по справі виконання замаху на мене. Це є безпосередньо ті люди, які вчиняли цей напад. Є всі матеріали справи, які це доказують. Тобто тут немає чогось такого фантастичного. Близько 2 місяців вони готувались до цього нападу. Наступне судове засідання відбудеться 25 вересня о 12:00. Допитуватимуть потерпілого Віталія Устименка. Олена Логінова, Андрій Козюра. Новини на Суспільному. Одеса. Нагадаємо, замах на очільника Одеського осередку громадської організації «Автомайдан» Віталія Устименка скоїли 5 червня 2018 року. Thank you.
Я вийшов з редакції Суспільного телебачення, буквально пройшов 10-15 метрів. На мене напали ззаду двоє незнайомих осіб спортивної зовнішності. Ззаду почали бити по голові, повалили на землю, наносили удару в голову ногами і в голову по ребрам і нанесли мені ножовий удар. Я так розумію, намагались по ниркам, але потрапили трохи нижче. Обвинувачуваних у замаху на вбивство Устименка Станіслава Руденка та Юрія Гаврилюка затримали у вересні минулого року. Тоді ж їх помістили до слідчого ізолятору без права внесення застави. В Одеській області запрацював мобільний додаток для виклику патрульної поліції. В ньому можна повідомити про правопорушення одним дотиком на кнопку «СОС». Мобільний додаток можна безкоштовно завантажити на свій телефон. Також він дозволяє отримати новини від поліції і оцінити роботу правоохоронця за номером жетону. Окрім Одещини, проєкт працює на 10 інших регіонах України. За словами заступника керівника проєкту «Майпол Україна» Микити Стецюка, із додатком час реакції поліції на виклик який прискорюється на 40%. Так как социальный проект, он абсолютно бесплатен, и он направлен на то, чтобы улучшить работу как полиции, так и ощущение, такое чувство защищенности добавить для граждан, которые пользуются. В случае, не дай бог, какой-то экстренной ситуации, человек нажимает кнопку и отправляется вызов напрямую к диспетчеру, минуя оператора линии 102, что ускоряет, в среднем мы проводили анализ по Украине, по тем областям, которые запущены, ускоряет время реакции полиции где-то на 40%. Автоматически приложение определяет его геопозицию и отправляет в полицию, что с человеком что-то случилось, его зовут так-то и так-то, его контактные данные и его местоположение. Наразі ми надіслали запит до поліції, аби з'ясувати, як правоохоронці працюють з додатком на практиці. В рамках об'єднання територіальних громад у Маяках, що на Одещині, збудували амбулаторію та повністю реконструювали центр екстреної та невідкладної медичної допомоги. На роботи пішло близько 7 місяців. За словами голови Маяківської сільської об'єднаної громади Віктора Дяченка, витратили майже 14 мільйонів гривень. Кошти виділили з місцевого, обласного та державного бюджетів. Також в центр первинної медико-санітарної допомоги закупили нове обладнання. Більше про медичний центр розкаже Олена Логінова. Так виглядають центр екстреної та невідкладної медичної допомоги після реконструкції та новозбудована амбулаторія в селищі Маяки. Всередині зробили ремонт, обладнали рентген-кабінет, відділення інтенсивної терапії з палатою на 2 пацієнтів. Про можливості нового кабінету телемедицини та ультразвукової діагностики розповіла старша медична сестра Інна Половська. Це у нас камера. Так, по камері ми зв'язуємося, на екрані у нас висвічується обласна лікарня. Вот. Или если там, допустим, какие-то мелкие вопросы, то здесь на экране высвечивается, здесь мы, как по скайпу, вот, это скайп. Вот, только мы связываемся непосредственно с больницей и общаемся. Мы можем выводить или на большой экран, или на маленький. И вот, допустим, даже кожное заболевание, там, не дай бог, какое-то кожное заболевание, вы можете даже показать доктору, который находится в областной больнице, вы ему показываете, и он вас уже непосредственно консультирует. Яке обладнання закупили для надання невідкладної медичної допомоги, розповів Владислав Фролов, директор Маяківського центру первинної медико-санітарної допомоги. Це необхідне обладнання для саме цього emergency room, цього відділення. Тобто все, нічого старого не було, тут не було взагалі нічого. Було повністю все, це і концентратори кислородні, кардіографи, інфузомати, пульсоксиметри, функціональні кроваті, ліжка, кушетки, все, загалом все. Сергій Кравченко працює у фельдшерському відділенні невідкладної допомоги. Каже, за день отримують в середньому 7 викликів. Поступають виклик спочатку на центральну диспетчерську і потім там диспетчер розподіляє виклики. І присилає там, наприклад, ми їздимо не тільки в Маяки, ми їздимо
село, якщо якась надзвичайна ситуація, як було в УДО, треба було поїхати, ДТП случилось, ми їдемо туди. Найчастіше це високе давлення і також наше з ДТП часто відбувається. От дуже, нас буквально за цей місяць, по-моєму, 10 чи 12 ДТП. Олена Логінова, Андрій Козюра. Новини на Суспільному. Одещина. В парку Шевченка в Одеській обсерваторії з'явився новий цифровий планетарій. Також там відреставрували телескоп, якому наразі 130 років. За словами працівників обсерваторії, до кінця року там відкриють музей. Про стан Одеської обсерваторії та плани на майбутнє – далі у сюжеті. Побудували новий планетарій на місці старих гаражів. Наразі тут проходять лекції, але офіційного відкриття не було, бо триває облаштування космічного центру. Планетарій розрахований на 50 місць. Його обладнали за однопроекторною системою. Про це розповів Олександр Базій, доцент кафедри теоретичної фізики і астрономії Одеського національного університету імені Мечникова. У нас однопроекторна сферична система, і ми можемо демонструвати нічне небо в любое время дня, в любое время года, в любой точке Земли показать, какие видны созвездия, какие звезды, планеты, как движется Солнце. Одним словом, обеспечить полный эффект присутствия. Подготовлено несколько программ для школьников разного возраста, начиная от 4-5 лет, даже вот такой дошкольный возраст есть, и заканчивая уже самыми требовательными слушателями, подготовленными, рассчитанными на университетский уровень. Також в Одеській обсерваторії реставрували лінзовий телескоп Кука. Його виготовили у 19 столітті. Наразі його не використовують у наукових цілях. Ми його відреставрували, повністю, повну розборку провели. Все, що треба було почистити, змазати, везде поміняли всі смазки, перекрасили гарячим способом. Ну, це видно, як він став виглядати. Реставрація длилась 5 місяців, з марта місяця все це відбувалося. Ну і приблизно около 30 тисяч гривень це стоїло. Телескоп рухається вокруг двох осей. От одна ось вращення, от вторая ось вращення. От ця вторая ось вращення розположена так же, як ось вращення Землі, ось міра. Телескоп должен вращаться вокруг этой оси, для того, чтобы удерживать светило неподвижно, должен вращаться со скоростью 1 оборот за 24 часа. На території Одеської обсерваторії також планують відкрити музей, де будуть зберігати пристрої, які не підлягають науковому використанню. Про це розповіла Наталя Базей, наукова співробітниця астрономічної обсерваторії. Поскольку обсерватории достаточно много лет, у нас есть несколько старых инструментов, которые уже не работают в силу своей невозможности использовать в научных целях, мы решили создать небольшой музей, где собрать эти приборы и водить людей, показывать, что мы делали, попутно рассказывая, что мы делали в достижениях обсерватории, в наших предыдущих поколениях, их наработках. Очень хотелось бы к концу года закончить, потому что мы воодушевлены реставрацией Кука. Олександр Мельниченко, Борис Мисливцев. Новини на Суспільному. Одеса. В Одеському літературному музеї на вулиці Ланжеронівська, 2 відкрили виставку «Мамай мандрує». На ній роботи із зображенням козака Мамая. Після Одеси виставку покажуть в інших містах регіону та України. Детально – далі в сюжеті. Проект «Мамай мандрує» існує четвертий рік. Про нього розповів організатор Віктор Гоманюк. Це поєднання і вивчення історії, культури нашого народу і сучасне бачення як професійних художників, так і художників-аматорів. Картину «Український лицар» написав Юрій Письмак. Розповів, чому взяв участь в проєкті «Мамай мандрує». Для мене велика честь брати участь в такому знаковому проєкті, як виставковий проєкт «Мамай мандрує». Я дуже втішений, що і моя акварель знайшла місце у цьому проєкті. Враженнями поділились відвідувачі виставки. Виставка дуже шикарна. Подивіться, які гарні всі твори. Який не візьми твор, він шедевр, просто шедевр. Мені вона дуже сподобалась, тому що я вражаю, що вона надихає наше суспільство на патріотичні чувства. Експозиція знаходитиметься в Одеському літературному музеї до 25 серпня. Тетяна Кондратова, новини на Суспільному. Одеса.
І наразі це всі новини на своїх екранах. Ви бачите посилання на наші сторінки у Фейсбук, Інстаграм та канал на Ютуб. Залишайтеся з нами у соціальних мережах, а я з вами прощаюсь. Бережіть себе та до зустрічі в ефірі.